ці події з точки зору молодих людей. Як вони це сприймають? Як вони сприймають характер одного ветерана і характер іншого ветерана? Мало того, ще піднімається проблема корупції великим чином і в медицині разом з тим. І плюс до того психологія нашого суспільства. Коли з нас, які старші люди, да, в нас було дуже багато закладено ідеології з боку прокомуністичної верхівки і з боку профашистської верхівки, яка була дуже подібна. І до цих двох ветеранів їх мучить оця ідеологія кожної ночі, як вони засипають, вони з'являються Сталін, Гітлер. Але з погляду молодих людей.